Якщо ви нічого ніколи не чули про культову фантастичну медіафраншизу «Зоряні війни», то вам найімовірніше невідомий і цей красень. Це бронзовий пам'ятник великому вчителю Йоді, одному із найславетніших і наймогутніших майстрів джедаїв у галактичній історії. Півметровий зелений герой, відомий своєю легендарною мудрістю та майстерністю ведення бою на світлових мечах. Але до чого тут Тернопіль? Якщо чесно, то ні до чого, зізнається автор пам'ятника і питає у відповідь. Чому ні? І тут не заперечиш, але насправді історія появи Йоди у Тернополі доволі довга. Була ініціатива про встановлення пам'ятника вчителю в Тернополі. Ось цей пам'ятник, що цікаво, без учителя, але із місцем для нього. Основний посил – тут кожен охочий може відчути себе вчителем. Тернополянину Сергію Кутузову із товаришами така ідея не сподобалася. Вирішили запропонувати свій варіант пам'ятника. Виникла ідея, вона така була спочатку на рівні простої ідеї, на рівні жарту. Давайте поставимо вчителю Йоді. Аби реалізувати проєкт, Сергій навіть подав відповідну петицію у міськораду, щоправда, її не підтримали. Тому довелося робити пам'ятник самостійно. Більшість коштів, які знадобилися, а це близько 8 тисяч доларів, Сергієві. Втім, чоловік каже, пам'ятником задоволений. Це, як мінімум, визиває якісь позитивні емоції, позитивні асоціації. Ну, в тих, хто розуміє. В тих, хто не розуміє, там переважно викликає здивування або негатива. У будь-якому разі байдужим Йода не залишає нікого. Про це каже відомий зараз ще не на всю країну ресторатор, пастор Братства Лисих. Біля входу до однієї з трапезних релігійної організації і розташувався поки майстер джедаїв. Можна сказати, батько-настоятель всіх лисих. Він приїхав до нас на вихідні, надати всім сили, можна з ним сфотографуватися. Кажучи, він може воду заряджати через фотографію. Діти гарно реагують на нього. Йода зараз без постійного місця проживання, тож пам'ятник поки ще трохи кочуватиме Тернополем, доки для нього у міській раді не погодять місце.